Звісно, автоматичний він є набагато кращим. Він дозволяє, по-перше, економити більше. Так? Тобто він реагує автоматично на перепади температур набагато швидше, ніж це може робити людина, яка здійснює ручне регулювання. Він видає досить серйозний аналіз по тому, як використовувався теплоносій. Але, звісно, набагато краще, що взагалі поставити автоматичні лічильники, які автоматично передають інформацію на диспетчерський пульт, і одна людина з диспетчерського пульту здійснює регулювання цієї роботи. Це було б взагалі фантастично. Але, на жаль, такої можливості зараз ні в міста, ні в людей немає, тому що це все коштує дуже дорого. І тому потрібно виходити з того, що найперші задачі, які стоять перед мешканцями і перед містом, перше, і це є державним стратегічним пріоритетом, потрібно забезпечити 100% облік енергоносіїв. 100%. Друге, що необхідно людям, це можливість регулювати подачу теплоносія залежно від погодних температур. В який спосіб, чи вручний, чи автоматичний, це вже мешканці повинні вибирати самі.